Привіт, сьогодні у мене страва із куриці. Це рецепт, який я хотіла приготувати дуже-дуже давно, ще коли я була на мастер-шефі. У нас на відборочному турі була Еля із Донецьку, і вона готувала для журі відбивну, називається «Радость м'ясника». І сьогодні я готувала цей рецепт. Що вийшло? Подивіться рецепт. Ну що, в оригіналі ця страва готувалася із свиної відбивної. Але сьогодні я приготую це, використовуючи курину грудку. Я її от розморозила. Що нам необхідно? Одна курина грудка. Я почистила три картошини, можливо, навіть дві вистачить. Це за розміром, дивіться. Шматочок сиру, одне яйце, паприка. Прованські трави, чорний малиний перець, сіль – це за бажанням, спеції всі за бажанням. Перш за все, я зараз обріжу це філе, мале філе зріжу, а залишу тільки велике. Я буду готувати з великого філе. А це просто так, в паніровці, але без начинки зробимо. Готове. Перевертаю сюди. Спеції, сіль додаю. Не дуже багато. Дивіться, який у вас сир. Зараз я відрізаю шматочок, такий, як, знаєте, для котлети по-київськи, сир. Отак побила. Зараз швиденько натираю картоплю на оцю тертку. Я потерла три картошини, вже почистила. Значить, буду щось готувати. Якийсь млинець підсмажу з картоплі. Трішки зараз вичавлю сік. Цю картопельку можна трішечки підсолити. Це як сухарі панірочні у нас. Тепер беру ємкість, вибиваю сюди яйце, трішки підсолю. Можете соєвого додати, якщо не хочете солі. Я дуже гарно пам'ятаю, як на кастингі Еля робила цю страву так по-багатому, дуже по-багатому. І дійсно це радість м'ясника, тому що там і м'яса багато, і, як кажуть, уже й гарнір. Все в одному. Саме за цієї страви її взяли до проекту. Так, перемішую це все. Тепер беру котлету, якщо можна так назвати. Панірую в цьому яйці, добре панірую. І викладаю на цю картоплю. Отак обклеюю картоплею. Вже поставила сковорідку, яку налила олії, щоб було так, як фритюш. До половини котлетки в нас. Далі. І так, як ми розрізали, так ми і кладемо. Не отак, а отак. Вимочи нагрілося масло, ви знаєте як. Ставимо, дивіться, лопаточку дерев'яну і вже йдуть. Дуже добре йдуть такі бульбашки. Ось, підсмажуємо. Зараз схватиться. Бачите, майже котлета вся покрита. Схватило. Ми просто підсмажимо до золотавого кольору, а доводити її будемо у духовці. Це так секретом, в секреті вона тримала цей рецепт. Не знаю, чи мені захотілося приготувати цю котлету, але я бачу, що не так все просто. О, бачите, все знялося. А знаєте чому? Тому що в мене з самого початку прилипла ця котлета донизу. От вам і будь ласка. Зовні зовсім не схоже на те, що Еля готувала. Отак, бачите, ця панірувка в мене до каструлі пристала. Ну, вже все, викидати не будемо нічого. Зараз доводимо. Вімкну духовку. Пахне дуже смачно. Ну що, бачите, як засмажилася тут картопелька? Зараз я знімаю цю курочку і викладаю сюди ось цю форму. Не хоче вона, щоб я цей рецепт робила, це точно. Ще перевертала і бах, у мене куриця. І відпала трішки панірока, але нічого. Так, і зараз я візьму, у мене тут залишилося трішки оцього яйця. Я отак виллю наверх.
Знаєте, в чому моя помилка? Що я взяла той сотейник. Потрібно готувати на сковорідці. Вона просмажена сковорідка, тоді все дуже гарно виходить. Але є, як є. І зараз я 180 градусів відправляю хвилин на 15, щоб куриця наша дійшла. Виглядає воно гарно, я могла так замаскирувати, ви б навіть нічого цього не побачили. Це технічні такі помилки мої, тому що я готую перший раз. Але, ой, яка ж вона пахуча, ароматна. І за кольором гарна. Відправляю в духовку. Ну що, я вимикаю, тому що все готове. Дивіться, як підсмажилося. Ой, жирочка скільки там. Не закриваю, хай трішки охолоне. І ми з вами будемо куштувати. Ну що, така краса вийшла. Зараз на тарілочку. І будемо з вами куштувати. Все гарно. Я вам скажу, знаєте що? Можливо, відразу потрібно до духовки. Тоді буде зовсім інший, як кажуть, ефект. Але, нічого. Спробуйте на товстій сковорідці і спробуйте прямо в духовку. Наступний я рецепт я зроблю саме із свининою. Будемо коштувати зараз. Брехати нічого не буду. Зараз я візьму і із форми постараюся прямо без фольги. Але я фольгу не змащувала нічого. Прямо так зняти. Я не люблю, коли тут показали так, тут раз-два, уже все на тарілці, вже все прикрашене. Ось при вас, дивіться, я знімаю навіть без лопатки, виделкою. О, все знялося. Зараз будемо куштувати слабість м'ясника. Що, от така красотень. Це ж ви розумієте, що не на одну людину, я навіть не знаю, звідкіля тут починати. Дуже хрумка картопля поки що. Дивіться, як гарно виглядає. Сирка багато. Чим гарно, що це шматком. Не натертий, а шматком. Він отак от лягає. Давайте будемо куштувати зараз. Ароматне. Картопля така хрустка. Смачно, не пересолено, смачно. Ой, тягнеться, бачите, як це. Ніжна куриця і хрустяча картопелька. Дуже-дуже смачно. Ми будемо обідати цією смакотою. Довго збиралася зробити цей рецепт. Кумикала, забула. А сьогодні вирішила, тому що філе було. І з свининою буде ще смачніше. Воно буде тоньше і ще-ще смачніше. Готуйте, діліться рецептом в соцмережах. Можливо, хтось не знав цього рецепту. А я дуже вдячна Елі за те, що вона приготувала на конкурс, а я підгледіла. І тільки сьогодні, через 12 років, приготувала цей рецепт. До побачення, до нових зустрічей. Будьте здорові!